Прийшли вихідні, і це означає, що ми знов направляємось на велику екскурсію разом з українцями з Лазурового збережжя Франції, де зараз всі мешкаємо. Дуже дякуємо нашій постійній команді, яка приєднується у подорожі, та водіям. Велика подяка всім вам за активну участь і можливість мандрувати та дарувати нам всім такі гарні емоції. Сьогодні ми знов відправились на 700 кілометрів в більш прохолодний Мілан, бо дуже хотіли там погуляти всі разом. І перша зупинка, куди ми зараз приїхали разом з українцями на цю велику та чудову екскурсію, це стадіон, футбольний стадіон Сан-Сіро. І навіть поряд іподром, в який ми зараз підемо. Нам Валерій зараз розказує трошки екскурсію про ці цікаві місця. Тож Валерію, Олені, дякуємо, як завжди, за гарні подорожі, цікаві історії та гарні локації. Тому що сьогодні ми в Мілані плануємо побачити максимум. Тож давайте прогуляємося разом і подивимось цей випуск, що цікавенького ми разом з вами зможемо тут знайти та побачити. І ось ми зупинились біля першої точки, де Валерій нам розказав про футбольний стадіон Сан-Сіро. Я не футбольний фанат, тож розкажу тільки головні факти про нього. Офіційно відомий як стадіон Джузеппе Меацца. Він був відкритий ще у 1926 році і є одним з найвідоміших футбольних стадіонів у світі. Вміщує приблизно 75 тисяч глядачів і є домашньою ареною двох головних футбольних клубів Мілана – Інтернаціоналі, Інтер та самого клубу Мілан. Ці два клуби мають величезну історію і є одним із найтитулованіших у Європі. Цікаво, що Сан-Сіро планують знести у найближчі роки, оскільки обидва клуби хочуть побудувати собі нові, сучасні арени. Це викликає дискусії серед фанатів і жителів, адже стадіон є частиною історії, не лише міста, а й світового футболу. І по типу навіщо мати в одному місті два великих стадіони? Тож може вони його і залишать, просто зробивши гарну та велику реконструкцію. Далі ми пішли на іподром, одразу там неподалік. Тут Валерій вже розказав наступні цікаві факти про те місце, що це один з найстаріших та найважливіших іподромів Італії, був відкритий у 1920 році і є головним місцем проведення кінних перегонів. Іподром взагалі вражає своєю архітектурою, зеленими зонами та історичною значимістю. Однією з головних визначних пам'яток іподрому є величезна бронзова статуя коня, відома як кінь Леонардо да Вінчі. Ця статуя була створена за оригінальними кресленнями самого Леонардо, який ще у 15 столітті отримав замовлення на створення найбільшої кінної статуї у світі. Він планував відлити її з бронзи для герцога Людовика Сфорца, але через початок війни тоді проект так і не був завершений. І лише у 20 столітті за його кресленнями американська скульпторка здійснила його мрію. І в 99-му році статуя була встановлена біля іподрому. Вона має висоту близько 7 метрів і є однією з найбільших кінних скульптур у світі. Вона символізує не лише силу і елегантність коня, а й талант Леонардо як інженера та художника. Подивились ми трошки цей іподром та на великого коня, який зроблений за чертежами Леонардо да Вінчі. І це вражає, він великий. Також походили трошки по території, побачили всякі інсталяції, історію. Валерій нам багато фактів розказав. Ну і зараз будемо рушати вже далі, їхати, досліджувати це місто. І почнемо, як Валерій сказав, з міланського Дубаю. Тобто давайте подивимось, які тут є великі будинки та чим Мілан вражає. She kept dreaming of the day butterflies survived the wheel, even though she got knocked down and never showed. І ми не просто згадали про Дубай, бо там на одному з будинків є шпиль як міні-версія Бурдж-Халіф, а загалом то є великий діловий район з офісними бізнес-центрами та певними хмарочосами. І найбільш відомими великими будинками з вертикальним озелененням. Тож ми приїхали до тієї локації, залишили машини на паркінгу під землею та пішли то все вивчати більш детально. Мені дуже сподобалось, що погода в той день нехай була трошки прохолодна, десь плюс 5 або 7 градусів, бо в Мілані дійсно зима та початок весни більш холодні, ніж в нас на узбережжі. Але сонечко робило свою справу, і вдень вже було більш-менш тепло і дуже красиво навколо. Наступна локація нашого чудового маршруту і дослідження Мілану – це сучасний район. Тут великі парки, торгівельні центри знаходяться і дуже багато хмарочосів, як десь в Дубаї чи може в Нью-Йорку.
Дуже цікаво це все роздивлятися і бачити сучасну архітектуру, що Мілан також вже відбудовує такі будинки. Навіть позаду мене знаходиться будинок з вертикальним озелененням. Ось позаду дуже красивий, він відомий на всіх фотографіях Мілана присутній. Але я бачу, тут був декілька років тому, що вони вже і нові великі будівлі будують. Тож ходімо досліджувати і дивитися, що тут ще є. Where'd you go? Where's your heart at? Ці два знамениті вертикальні будинки з озелененням називаються Боско Вертикалі – вертикальний ліс. І зведені вони були у 2014 році за проектом архітектора Стефано Боері. Вони унікальні тим, що на їх фасадах росте понад 20 тисяч дерев і рослин, які створюють унікальний мікроклімат, що очищує повітря, зменшує шум і покращує якість життя тих мешканців. Ці зелені хмарочоси поглинають СО2, виробляють кисень і захищають від спеки, що робить їх екологічною альтернативою традиційним міським будівлям. Таким чином, ці будівлі Боско Вертикалі стали символом стійкої архітектури та натхненням для подібних проєктів у всьому світі. Ці будинки та вертикальні ліси реально вражають тут в Мілані. Це вау, що вони створили такий великий діловий район. Є багато, бачу, офісних центрів, магазинів, торгівельних центрів, оці всі хмарочоси. Причому цей Unicredit хмарочос з такою маленькою Бурдж-Халіфа зверху, він є найвищим в Італії, наскільки я дізнався та прочитав. Подобається мені, коли місто має різну архітектуру. І старовинну, і сучасну. Це цікаве поєднання. Я бачу, як люди тут відпочивають, гуляють з собаками. Тут є прям окремі зони для вигулу собак. Є дитячі майданчики, спортивні якісь місця, де люди можуть відпочити, позайматися спортом, погуляти з близькими та друзями. Це клас. Це реально вау, браво Мілану за те, що вони це все розвивають. Why'd you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter, waking up an easy egg. Потім я пішов далі через міст, бо побачив ще декілька цікавих хмарочосів та скляних будинків. І також невеличкий парк з різними зонами та гарним озелененням. Хотів там роздивитись та зняти максимально все, що навіть і нашу групу вже давно загубив. Знаєте, мені тут хочеться сказати, це що, Манхеттен? Я гуляю посеред цих великих будівель і просто офігіваю. Іншого слова в мене немає. Тому що як гарно вони все зробили. І правильне озеленення, різні якісь каскади, ліфти, стежки. Взагалі, вау, браво цим і ландшафтним дизайнерам, і будівельникам, які створили такі гарні споруди. Трошки зараз погуляю, будемо їхати вже до собору Дуомо, де продовжимо нашу екскурсію. І зараз я вже прогулявся всією територією, навіть трошки сонечко зайшло, тож можна і без окулярів гуляти, дивитись і милуватись цією архітектурою. Кому вона подобається. Кому подобається, ставте лайки та напишіть про це в коментарях. Позаду мене ви бачите ці великі вежі, торгівельні центри. Зараз трошки піду туди, може щось смачненьке собі візьму і будемо вже рухатись з українцями далі. На нас чекає ще собор Дуомо в обід, щоб ми там могли піднятися на терасу, на дах, подивитись ту всю красу. І також я вам з задоволенням це планую показати. І потім поїдемо досліджувати ще різні локації в Мілані. Будемо гуляти тут до вечора, хоча взимку чи навесні, темніше раніше, тому ми будемо гуляти десь до 6 вечора, ну а потім вирушати знов на Лазурове узбережжя. Тож ходімо далі відкривати Мілан разом. After all my mistakes, I will trust in your grace to be enough for me. 'Cause you are God and God alone. After all, you are God, God alone. Далі ми поїхали центральними районами міста і вже незабаром були біля нього, найвідомішого собору, можливо, у всьому світі, Міланського Дуомо.
Всі квитки ми придбали завчасно на вебсайті на певну годину, тож одразу вирушили до іншої сторони, де були ліфти, щоб піднятись на самий верх, бо там і знаходяться тераси та дах, звідки можна побачити шалено красивий вид на все місто та самісінький центр Мілана. Я вам так скажу, це взагалі одна з найвеличніших готичних споруд у світі. Його будівництво розпочалося ще у 1386 році і тривало майже 600 років. Офіційно завершили роботи лише у 1965 році. Собор зараз прикрашають 3400 статуй, що робить його рекордсменом серед усіх соборів світу за кількістю скульптур. Найвідомішою є золота статуя Діви Марії, яка височіє на шпилі на висоті 108 метрів. І навіть через те, що зараз багато чого знаходиться на реконструкції, все одно можна було роздивитись багато скульптур, оздоблення та елементів цієї величної архітектури. left for me to do but tell the truth. I'm calling. І потім, коли ви піднімаєтесь на самий верх собору, ви бачите дах, так би мовити. І тут багато людей гуляє, це дозволено робити. І ось там також гарні краєвиди на сучасне місто, діловий центр. І також на фоні архітектури це виглядає просто вражаюче. І тут навіть взимку спочатку треба вистояти велику чергу, щоб потрапити наверх, навіть ліфтами. Потім погуляти цими терасами на даху собору, помилуватися цими краєвидами, ну а потім ще вистояти чергу, щоб вниз спуститись. Тому так, людей тут завжди багато, але влітку та в теплий сезон, звісно, тут просто мільйони людей. Тому, в принципі, можна приїжджати в Мілан будь-коли та підніматися сюди, щоб отримати цю панорамну насолоду, я б сказав так. Дуже гарні краєвиди відкриваються там навколо, я був просто під кайфом. Якщо запитати мене, Діма, під яким саме кайфом ти був, то я вам відповів, що під кайфом від самого життя. Тож бажаю кожному з вас, хто мріє потрапити в Мілан та цей собор, щоб і у вас все вийшло, щоб вищі сили вам допомогли і ви то все побачили на власні очі. Якщо така мрія є, запишіть її собі, бо все, що записано, втілюється в життя трошки швидше. Далі я ще подивився на головну площу зверху та іншу сторону собору, після чого ми всі поступово почали рухатись за людьми далі, в кінець тераси, де були вже сходи вниз. Коли спустились, треба було знов охороні показати QR-код електронного квитка в телефоні, щоб вас пустили далі всередину та головні зали, якщо ви купували, звісно, цей доступ одразу. Але загалом ці квитки можна придбати і фізично в будівлі поряд з собором, просто в сезон там кілометрові черги, і не всіх туди пускають, бо кількість відвідувачів кожну годину досить обмежена. Всередині він вражає не менше. Які там фрески, мозаїки, колони, скульптури, барельєфи, як то все називається, можете в коментарях написати та доповнити мене. Але було дуже і дуже красиво. А коли ще заграв орган, то взагалі ми відлетіли в якийсь космос. Якщо в тому соборі подивитись наверх, на стелю, там є червона точка та скринька, де зберігається цвях, яким був розп'ятий Ісус Христос. Тож і ми також почали робити фото та відео всіх учасників команди з нашим прапором, бо з ним ті кадри виглядали ще більш яскраво та передавали наш український дух для всіх навколо. Ну, як завжди, передали вітання всім українським мандрівникам від нас та подяку, що продовжуєте дивитись всі ці наші подорожі і пригоди. В нас вже всі дівчата на цій екскурсії кажуть, що треба окремо приїжджати на шопінг. Бо, звісно, Мілан – це велике місто, і тут, щоб його все побачити, треба мінімум 3 дні, можна 4, можна 5.
Ось, і один день на шопінг присвятити тим, хто бажає. Зараз підемо в галерею дивитись, що там всередині, і потім підемо трошки далі, ще погуляємо містом. Ця галерея, яку ви зараз бачите на екрані, має назву Галерея Вітторіо Еммануелі II. Це історичний пасаж у Мілані, розташований поряд із собором Дому. Відкрита вона була у 1877 році, і вона є однією з найстаріших торгових галерей взагалі всієї Європи. Це архітектурний шедевр в стилі неоренесанс, вражає своїм скляним куполом, мозаїчними підлогами та дуже вишуканим декором. І галерея відома як вітальня Мілана, є домівкою для всіх люксових брендів, таких як Prada, Gucci, Louis Vuitton або Versace. Тож ми це все трошки подивились і вийшли далі. Побачили там ще музиканта, який створював дуже гарний настрій для всіх навколо. Дуже подобається, коли творчі люди співають на вулицях чи грають музику, як оцей італієць. Це завжди, коли ти гуляєш, відкриваєш якісь міста, додає певного настрою та відчуттів. Це приємно і це запам'ятовується на все життя. Тож я завжди залишаю якісь гроші в знак вдячності від душі, так би мовити. І вам раджу це робити, щоб підтримати творчих людей, ну і бути щедрою людиною, тому що, як кажуть, щедрість – це причина багатства. А далі наш Валерій дуже щедро продовжив розказувати нам цікаві факти про Мілан. І сказав, що зараз поведе нас водночас дуже відомими локаціями, але в той самий час приготував для нас якийсь невеличкий сюрприз. Як він сказав, це буде церква, яка вас дуже здивує своїми фресками та релігійними сюжетами. Тож ми пішли вулицями далі, і я, як завжди, всіх потрошку наздоганяв, щоб встигнути то все навколо ще й познімати, і при цьому не загубити нашу групу. Далі ми подивились неподалік з дому декілька цікавих дворів, потім вийшли на площу з жовтими міланськими трамваями, звідки також було видно і замок Сфорца, а поряд з ним один з найвідоміших та красивих Starbucks побачили. Коли там будете, обов'язково в нього завітайте, бо він один з найкрасивіших у всьому світі. Всі посилання на локації я завжди залишаю в коментарях до кожного відео. Далі ми побачили великий фак – скульптуру італійського художника Мауріціо Кателана. Це провокаційна статуя, гігантська мармурова рука з усіма відрубаними пальцями, окрім середнього, що створює відомий жест. Вона була встановлена там ще у 2010 році і тоді викликала багато суперечок. Але сам Кателан заявив, що кожен може бачити її по-різному. Хтось бачить у цьому протест проти фінансових еліт, а хтось глузування з класичних монументів. Але офіційно вона символізує критику капіталізму та світових фінансових криз, адже встановлена прямо перед будівлею італійської фондової біржі. Далі побачили Палаццо Імперіале. Залишки імператорського палацу зведено ще у 4 столітті нашої ери за правління імператора Максиміана, коли місто було однією зі столиць Римської імперії. Комплекс включав тоді адміністративні будівлі, житлові приміщення, лазні та великі зали для офіційних заходів. Сьогодні від палацу зберіглись лише фрагменти, стіни, підлоги, які можна побачити на тій вулиці Віа Брісса, де ще досі ведуться певні археологічні дослідження. Ну а ми вже майже дійшли до того сюрпризу, який був для нас приготовлений. А гуляючи по вулицях Мілана, ми побачили такий простий собі собор. Але Валерій нам сказав, що він всередині просто дивовижний. Тож ходімо туди, подивимось, що там всередині. І він сказав, що це буде просто вражаюче. Церква Сан-Мауріціо – одна з найкрасивіших церков Мілана, збудована ще у 16 столітті як частина великого жіночого монастиря. Вона відома своїми унікальними фресками, створеними художниками школи Леонардо да Вінчі, зокрема Бернардіно Луїні та його синами. Інтер'єр поділений на дві частини – одна для парафіян, інша для черниць, які спостерігали за службами через грати. Розписані стіни та склепіння церкви взагалі часто називають Сикстинською капеллою Мілана. Сьогодні будівля є частиною археологічного музею, і нас вона вразила на всі 200%. До речі, ця церква є повністю безкоштовною, тож будете в Мілані, завітайте туди, щоб побачити ті всі фрески, стінописи у всій красі, бо там їх можна роздивлятись безкінечно. І обов'язково зайдіть далі у другий зал за основною стіною, де ви побачите ще більше робіт і навіть полотна про всесвітній потоп і Ноїв ковчег. Коли вийшли ми з тієї церкви, на вулиці вже темнішало. Далі ми прийшли до замку Сфорца, де побачили вже і підсвітку, і гарні фонтани, але на цьому наша невеличка подорож в Мілан вже добігала свого завершення.
Це була вже не перша подорож для мене сюди, та я певний, що не остання, бо Мілан можна відкривати і відкривати постійно. А що б ви порадили побачити там, які ваші улюблені собори чи місця для прогулянок? Поділіться в коментарях, хто там вже був, або може хто мріє тільки туди поїхати і вже собі планує певні маршрути. Ну і до зустрічі вже незабаром у нових YouTube випусках з Італії чи півдня Франції.